При найменшій згадці про свого сина у пані Оксани виступають сльози. Жінка у жалобі, адже нещодавно поховала сина. Чоловік загинув героїчно, захищаючи рідну землю на Миколаївському напрямку. Захищати батьківщину нашу рідну. За дітей, за мамі пішов захищати. Вишивати любив, допомагати людям поміг, допомагати любив. Таким воно не був би. Дуже любив вишивати, допомагати. Він мені дуже багато допомагав. Добро мені робив. Чемний для мене був, він мені ніколи в житті не дорікав. Він нічим. Дуже до мене дитина була. Настя. Така, що я вам просто не можу передати. Павло Власенко пішов захищати батьківщину на початку повномасштабного вторгнення. Жінка каже, разом з невісткою намагалися відмовити його йти на фронт. Проте Павло був стійким у своїй позиції, бо прагнув вибороти незалежність України, аби його діти мали змогу жити у вільній державі. Ну, вона його переговорювала, ну, просила, але він все одно собі пішов, сказав, що він йде батьківщину захищати. Та все. Дітей, мамів, щоб так з нами не було. Дуже гірко. Дуже тяжко та гірко. До початку повномасштабного вторгнення у цивільному житті Павло їздив на заробітки за кордон та докладав усі зусилля для того, аби у його родини було все необхідне. Дуже шкода, що він так. Ми його дуже просили, щоб він не пішов, але він уперся і сказав, що я йду, бо як я не піду, хто піде? Я це відкажу, тот це відкаже, хто буде захищати. Дуже добре, бо ми постійно вчалися, постійно дуже, щось треба, мені поможе, щось треба, я йому. Так, дуже, дуже добрий був. Пані Оксана і досі не вірить, що її сина більше немає. Щодня приходить на могилу сина та дякує, що змогла зустріти світанок у рідній державі. Як нагадую, я постійно йду і на кладбище, і туди, коло пам'ятника, мені всюди. У мене серце рветься просто, готове. Коло мене внучки двоє, жінка пішла, бо мусить заробляти теж. Та лиш піду на його фотографію, подивлюся. У Павла Власенка залишилася дружина та дві донечки, які більше ніколи не відчують обіймів коханого чоловіка та не почують слова настанови від батька. Ми любили йти разом на атракціони. Ми дуже любили йти грати це. Іти в бари, там, грати на прогулянки, іти ми у зоопарк ми були, ми любили гуляти. Ми любили гуляти, разом проводити час. Павло Власенко був нагороджений ордером за мужність 3-го ступеня, але, на жаль, посмертно. Його немає, мені скажуть, що й мене немає. Я раді внуки жити. Чого бояться? Інакби я чесно рукав, я би не жила. Я раді внуків своїх. Щодня Україна втрачає своїх найкращих синів і дочок, які до останнього подиху виборюють світле майбутнє для кожного з нас. Пані Оксана мріє, щоб скоріше настала наша перемога, довгоочікуваний мир і спокій, без тривог і сирен, щоб не гинули діти, щоб усі сини та доньки повернулися живими і неушкодженими.